9:58. Секретар дільничої виборчої комісії передає виборчу скриньку. Їх на спеціальній дільниці дві. Скринька номер один. Підписи є всіх членів ДНК. Опускаю талон 10:1. На голосування за місце перебування. Три члени дільничої виборчої комісії першими відвідують лежачих хворих в урологічному відділенні. У ньому, окрім звичайних палат, знаходяться дві хосписних. У них перебувають важкохворі пацієнти. Доброго дня. Пацієнт Володимир Середюк із програмами кандидатів у президенти ознайомлювався по телевізору та радіо. Каже, із вибором не вагався. Чого очікуєте від виборів цьогорічних? Перемін. А як ви їх собі уявляєте? Це таке безобразие, як було, що не должно бути. За словами члена дільничої виборчої комісії Валерія Галузинського, зі скриньками до пацієнтів ходять по відділенням. Їх у лікарні 17. У нас є списки, ми підходимо в палату, перевіряємо паспорт, все по закону йде. Якщо співпадає в паспорті в списках, ми беремо цей номер, ставимо його в корішок бюлетня, пишемо своє ім'я, підпис, далі підпис ставить людина, яка голосує, так само вона в цьому списку підписується і далі отримує сам бюлетень. Бюлетень ми не можемо допомагати, підказувати тому подібне, це або родич, або сама людина, або медсестра. Дільниця відчинилась вчасно, розповідає голова виборчої комісії Катерина Баранова. За її словами, правопорушень не фіксувалось. Дуже спокійна дільниця. Люди хворі, вони собі потрошки, потихеньку, по одному. Все спокійно. Спостерігачі не реєструвались від жодного кандидата, розповідає секретар виборчої дільниці Надія Голенька. Остаточні списки виборців у лікарні сформувались у п'ятницю, додає Катерина Баранова. Каже, якщо людини у списках немає, вона може проголосувати за місцем реєстрації. Їхати треба на свою дільницю голосувати. Якщо ми їй тут дозволимо голосувати, то виходить дві дільниці, два голоса. Якщо ж людина не має змоги приїхати до своєї дільниці, її голос втрачається, додає Катерина Баранова. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.